Ну от уявіть, що ви така пліткарка місцева. Тернополянка Оля Скоробагата проходить кастинг на роль у короткометражному фільмі «Казка». Її оцінює режисер Віталій Гавура. Вчора таке то було. І через кожне слово ви про себе ніби говорите. Я дуже рада тебе бачити. Добрий день, синочку. Я дуже за тобою скучила. Я рада, що я тебе бачу. Стільки часу пройшло, я дуже-дуже сильно хвилювалася за тобою. Кастинг не перший, бо я з меншим сином їздила до Києва на кастинг, він участвував в цьому, тому я вже так трошечки знаю. Київський режисер Віталій Гавура написав сценарій до кінострічки «Казка» у серпні 2018 року. Це буде його дебютна робота. Умови відбору дуже прості. По-перше, це типаж. Дуже важливо в кіно, навіть більше, ніж в театрі, як на мене, це типаж. Тому що є поняття крупного плану, коли ми бачимо людину дуже близько, її очі, її зморшки, губи, все. Стосовно акторських здібностей, ми готові працювати з непрофесіоналами, з акторами, яким просто це цікаво, з аматорами. Тому що кіно, воно дуже любить якусь органіку, якусь реалістичність, і це в пріоритеті. Це історія сучасної червоної шапочки, яка відбувається в сучасній провінційній Україні. В якій герої давно відомої казки, вони перевтілюються у сучасних нам знайомих людей з вулиці, так би мовити. Тобто, якщо це вовк, то це у нас перевертень в погонах. І завершується все, звісно, не так гарно, як в казці, яка нам вже відома, а більш, ну так би мовити, драматично. Короткометражний фільм «Казка» зніматимуть в обласному центрі 17-24 листопада за підтримки Тернопільської кінокомісії. Тернопільська кінокомісія завжди підтримує молодих і активних, головне талановитих, креативних молодих людей, котрі прагнуть щось створити нове. Дуже важливо, що це відбуватиметься власне на локаціях нашого файного міста і що будуть задіяні актори, котрі або є акторами, котрі прагнуть стати акторами, котрі щойно є з мрією такою засвітитися у кіно. Тому ми всіх запрошуємо на кастинг, запрошуємо всіх до участі. Я сподіваюся, що це вийде шикарний фільм, адже режисер молодий, активний, пробивний. Я думаю, що він все зможе, все зуміє те, що задумав зробити. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини.